Розпочали урочистості до Дня Збройних Сил України Івано-Франківську із панахиди, яку священник відправили у каплиці Успіння Пресвятої Богородиці на території меморіального скверу. Після учасники ходи поставили квіти до могил загиблих українських військових, які поховані на території меморіального скверу. Прийшов шанувати пам'ять полеглих побратимів і Роман Романів. Чоловік розповідає, півроку воював на російсько-українській війні у селі Кримське та у місті Щастя Луганської області. У Збройних силах України служить від початку незалежності держави. Для мене особисто дуже важливий день, бо тому що так сталася моя доля, що я з першого дня перебуваю у Збройних силах України, як то кажуть, з юних років. Від військового ліцею по сьогоднішній день. Вже 30 років. Начальник кафедри військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Андрій Станецький прийшов у меморіальний сквер разом зі студентами кафедри. Він каже, Збройні сили України є гарантом незалежності держави. Я думаю, кожен розуміє, наскільки зараз непростий час, які виклики готує сьогодення суспільство, тому не дарма Збройні сили – одна з основних таких інституцій, яка найбільшою довірою як в народу, населення користується. Тому роль, напевно, і місце Збройних сил зараз в суспільстві, в повсякденному житті переоцінити важко. Нагадаємо, цього року Збройні сили України відзначають свою 30-ту річницю. Ілона Сахарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.